Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Шановні українці, дипломати, родини дипломатів. Сьогодні 90-ті роковини страшної трагедії, великого голоду, голодомору, геноциду українського народу. І по всьому світу, у всіх країнах світу сьогодні запалюють свічки пам'яті. Ця пам'ять, вона вистраждана. Тому що ми всі знаємо, що в часи Радянського Союзу навіть одна згадка про голодомор каралася в'язницею. Це була невимовна біль для тих людей, які пережили цей голодомор і не могли свою біль комусь передати, поділитися нею. На жаль, сталінський режим зробив не один військовий злочин, не один злочин проти людяності. Але цей був найбільш брутальний, тому що людей вбивали голодом. Людей забивали все, забирали все, навіть найдрібніше зернятко пшениці, тільки для того, щоб вони гинули від голоду. Ми повинні пам'ятати, це наш святий обов'язок, пам'ятати про цих людей, які загинули. Це теж величезна жертва за свободу нашу, за нашу незалежність, незалежність української держави. Але це світло, не тільки світло пам'яті, але це також світло надії і світло віри в нашу перемогу. Це світелко навіть в найбільшій темряві, воно завжди перемагає. Воно приносить це світло, і з цим світлом іде надія. На жаль, сьогодні український народ далі змагається з цим величезним випробуванням. Знову хочуть знищити український народ як народ, українську державу як державу. Але це світло надії дає нам всім віру в те, що ворогу не вдасться знищити нас, так як не вдалося йому знищити український народ в 32-33 році шляхом Голодомору. Сьогодні весь український народ, весь світ з нами. А коли весь світ з нами, значить ми по стороні добра. Коли ми по стороні добра, значить ми завжди переможемо. Тому що завжди істина полягає в тому, що добро, яким би зло не було брутальним, завжди добро перемагає це зло.